В обласному центрі наразі перебуває більше 5 тисяч вимушених переселенців. Про це повідомив заступник міського голови Миколаєва Євген Шевченко. За словами чиновника, їхні нагальні проблеми вирішуються. І про працевлаштування, про соціальні виплати та допомогу звітували під час засідання регіонального штабу з питань забезпечення переселених осіб. Втім, для деяких з громадян цієї особливої категорії питання житла залишається болючим і понині. Справа в тому, що на всіх даху над головою просто не вистачає, та ситуація не безвихідна. Рік тому виконком міської ради виграв грант від Євросоюзу для поліпшення житлових умов колишніх мешканців Криму та Донбасу. Ці кошти пішли на допомогу учням та дошкільнятам, переселенцям, а також на психологічну реабілітацію. За грантові кошти планується відремонтувати гуртожиток на вулиці Нагорній. Втім, є деякі нюанси. В тому році місто Миколаїв виграло грант «Нові можливості для проживання та навчання в місті Миколаїв» від Євросоюзу. Це 284 тисячі євро. Ми реалізовували цю суму. У нас недостатньо стались кошти з цього гранту 86 тисяч євро. Тому ця сума залишається на цей рік, а ми в бюджеті цього міста Миколаєва в цьому році запланували департамент житлово-комунального господарства на софінансування 3 мільйони гривень. Ми в цьому напрямку працюємо і будемо далі працювати. Сподіваємося на підтримку депутатського корпусу у виділенні цих коштів. За словами заступника голови облдержадміністрації Оксани Янішевської, на цей час у гуртожитках перебувають більше 60 переселенців. Проблеми з житлом є. І використання грантових коштів на ремонт гуртожитку для переселених осіб є вкрай необхідним. Обіцяють до вересня завершити ремонт і забезпечити більше 100 осіб житлом. 60 осіб в місті і 50 в області, які досі проживають скупчено в гуртожитках і потребують поліпшення житлових умов. Ці люди в першу чергу якраз отримую те житло, на яке, я сподіваюся, місто все ж таки використає ці грантові кошти. До речі, грантові кошти отримані і на обласному рівні. За словами Оксани Янішевської, саме завдяки ним стала можлива реалізація програми підтримки людей з нирковою недостатністю, саме з категорії вимушених переселенців. Область отримала більше 300 тисяч євро на реалізацію медичної програми. До речі, це була єдина область в Україні, яка виграла саме медичний проєкт. Луїза Єрьоміна, Руслан Чернялис, МСН.